Вітаю! Я Вікторія Клименко і це програма «Будьте здорові». Ми працюємо заради вашого здоров'я. Небагато з тих, кого мучить кашель, йдуть до лікаря. Інші ж йдуть до кінотеатру. Тож сьогодні ми поговоримо про кашель та дізнаємося всі подробиці цього дратівливого явища. Пропоную долучатися до нашого ефіру за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Кашель – це захисна реакція організму. За допомогою кашлю органи дихання очищаються від зайвого секрету і мікробів. Кашель буває різний, і від цього залежить його лікування. Мікроорганізми, пил, мокрота і все те, що ускладнює дихання, виводиться через голосову щілину завдяки кашльовим поштовхам. Таким чином, організм рефлекторно намагається позбутися від зайвих елементів. А наш гість сьогодні Анастасія Бикова-Шевелицька, педіатр. Вітаю вас, пані Анастасія, у нашій студії. Доброго вечора. Пані Анастасія, в своєму житті кожен з нас хоча б один раз стикався з таким дратівливим явищем, як кашель. Тож, виникає питання, що взагалі кашель таке? Це симптом чи це повноцінна хвороба? Так, звичайно, зустрічались, і я можу сказати одразу, що навіть не один раз, тому що навіть здорова людина, вона може кілька разів на день трошечки покашлювати. Так, 1, 2, 3 рази на день. І це є нормальним, цього не треба боятись. Кашель – це симптом, це прояв чогось. Кашель – це той симптом, який дозволяє нашим дихальним шляхам від чогось очиститись. Різні причини можуть бути, звичайно, так, але ми не можемо говорити про кашель як якесь окреме ізольоване явище, яке нам потрібно якось стереотипно лікувати. Ось так. А чи може бути кашель корисним? Ви кажете, від чогось очиститись. Від чого саме? В принципі, кашель – це наш захисний механізм. Так? Це те, що нам потрібно для захисту. Так, наші дихальні шляхи очищуються. Да? Це може бути вірусна інфекція, бактеріальна інфекція, це може бути якесь тіло, яке там не повинно перебувати, наприклад, ви щось вдихнули. Так? Це може бути кашель під впливом якихось часточок в повітрі забруднених. Ось. І таким чином наші дихальні шляхи говорять, що от зараз ми так рятуємось, ми хочемо щось дістати з себе. Так? Це може бути слиз який продукується під час хвороби. Тобто, різні можуть бути механізми, в принципі. Тобто кашлю боятися не слід? Кашлю боятися не слід, так само, як і не слід боятися якихось інших проявів, якихось інших захворювань, але важливо звертати на нього увагу. Скажіть, будь ласка, а які симптоми вказують на те, що кашель – це прояв серйозного захворювання? Важко виділити, конкретно сказати, що ось дивіться, якщо буде ось таке, то це вже серйозне захворювання. Так? Але важливо розуміти ті моменти, коли обов'язково важливо звернутися до лікаря. Перше, в принципі, так, якщо ви не здужуєте, якщо ви себе погано почуваєте, якщо це супроводжується кашлем, так, якщо у вас є висока температура, в будь-якому випадку повинні звернутися до лікаря, щоб лікар оцінив загальний стан, щоб лікар зміг прослухати дихальні шляхи, чи немає там проблеми в дихальних нижніх шляхах, що це означає? Це бронхи, легені, так, чи немає там пневмонії, чи немає там бронхіту, наприклад, так, чи якихось інших причин. Але в будь-якому випадку, якщо людина відчуває нездужання, так, якщо вона відчуває, що їй цей кашель дуже сильно заважає, або навіть не дуже сильно просто заважає, потрібно звернутися до лікаря. Що повинно змусити йти до лікаря прямо зараз і дійсно насторожитись, це якщо є висока лихоманка, так, більше 38. Якщо ви відчуваєте, що якось так загальний стан взагалі такий дуже важкий. Якщо це те, що стосується діток, так, якщо дитина перестала гратись, вона відмовляється їсти взагалі, якщо вона стала якась в'яла, неактивна, при цьому є кашель, так. Якщо з'являється задишка, це для всіх, і для дітей, і дорослих. Задишка – це коли людині якби важко дихати, вона так, наприклад, тобто ви бачите, що якось відрізняється ваше дихання, ви можете самі зрозуміти, що вам, наприклад, важко дихати, сказати, мені важко дихати. Дитина маленька, вона не скаже цього, так, але ви можете побачити, що вона, наприклад, не так бігає, як раніше, вона, наприклад, там щось зробила і пішла відпочивати, так, тобто на оці моменти дуже важливо звертати увагу. Якщо ви, наприклад, бачили, кашель почався досить різко,
Так, і в цей момент, особливо те, що стосується дітей, да, вони там грали з якимись предметами, так, або це кашель під час їжі, наприклад, да, і він триває. Да. Тобто дитина може просто Можливо, чимось так. вдавитися, і через це буде кашель. Так, вдихнути якийсь сторонній предмет, і завжди, якщо кашель виникає різко, да, і ви навіть можете сказати час, от зараз, там, не знаю, о 4:00 вечора дитина почала кашляти, так, то можна вже думати про те, що обов'язково потрібно звернутися до лікаря. А зазвичай кашель з'являється, тобто не о 4:00 вечора, а просто ти не помічаєш, коли він тебе з'явився і там, почав кашляти, так? Ну, зазвичай, звичайно, да, ми вже говоримо, що кашель – це симптом, ми знаємо, да, тому в нас є дуже великий набір хвороб, які можуть перебігати разом з кашлем. Але так, зазвичай немає такого дуже сильно різкого, при звичайній вірусній інфекції, так, те, що ми звикли називати там застудою, да, ми не можемо чітко вказати там якийсь час, коли все це почалося. Ну, але, наприклад, ось при грипі, то буває, що ми досить чітко можемо вказати час, коли ми почали не здужати, да, от піднялась температура і там майже одразу, наприклад, людина почала кашляти. Таке теж буває. Скажіть, а які існують види кашлю і які з них найнебезпечніші? Ну, в принципі, так, кашель може бути гострим і кашель може бути хронічним. Так? Що це означає? Це залежить від тривалості кашлю. Так? Якщо кашель до 3 тижнів, да, іноді навіть до місяця, скоріш за все, це кашель, який просто супроводжує якусь вірусну інфекцію. Так? Можливо, це може бути алергічний кашель, але він триває недовго через те, що припинилась дія якогось алергену. Так? Якщо кашель вже триває довго, постійно, то що стосується дорослих людей, в них частіше є хронічний кашель. Да? В дітей це все-таки не таке часте явище. Чому? Тому що для дітей не характерні якісь хронічні бронхіти. Да? Є хвороби, які в діток також перебігають з постійним кашлем, так? Але їх досить обмежена кількість. Ось. А от в дорослих людей досить часто буває, що кашель має таку хронізацію, особливо те, що стосується людей, які палять, стосується людей, які працюють десь на До речі, я читала про бронхіт курця. Скажіть, що це таке? Я знаю, такі діагнози навіть дітям ставлять. Це правда? Бронхіт курця – це коли фактично людина, так, яка палить, так, вона постійно кашляє, да, і через це, вірніше, кашель – це вже причина, да, наслідок, а причина в тому, що якийсь певний процес, і запальний процес, і процес, який призводить до зміни структури бронхів і дихальних шляхів, він супроводжується потім в подальшому кашлем, так, тому що організм якось реагує, йому треба якось щось сповістити про те, що щось відбувається. А чи ставлять такі діагнози дітям? Тому що, наче діти не палять, можливо, коли вони дихають поряд з людиною, яка палить, чи може це не так може бути. Сказати, що прям такий діагноз, так, в принципі ні, але те, що супроводжується саме, в дітей дійсно теж може бути такий тривалий кашель, як наслідок того, що дитина перебуває. Але тут треба розглядати якби такі різні моменти, що, можливо, дитина буде кашляти там тільки тоді, коли вона перебуває коло людини, яка палить. Але при цьому ж, якщо дитина перебуває постійно біля людей, які палять, так, то, звичайно, це є дуже великим ризиком для виникнення хронічних хвороб, да, і в тому числі і бронхіальної астми. І алергічна ж реакція може від цього з'явитись. Так. Знаєте, іноді їдеш в транспорті, чуєш, що хтось поряд з тобою кашляє. Скажіть, як зрозуміти, наприклад, по звуку, по кашлю людини, яка поряд з тобою, що це заразно чи не заразно? Тому що іноді ти хвилюєшся за своє здоров'я, коли їдеш в метро. На жаль, за звуком дуже важко зрозуміти, заразний це кашель чи не заразний, так, особливо те, що стосується дорослих людей. Але основне правило, яке потрібно, щоб ми всі собі запам'ятали, що коли є прояви кашель, чхання, то все-таки дуже вічливо і дуже правильно буде прикриватись рукою. І до того ж дуже важливий момент, да, до якого ми не звикли прикриватись рукою, потрібно не долоною, ось так, як ми звикли прикриватись, а ось так. Чому? Тому що ми, наприклад, їдемо в громадському транспорті, так, і ми чхнули на свою руку чи покашляли, так, потім взялись за поручень, і потім наступна людина взялась за цей поручень. І ми можемо навіть не чути людину, яка кашляє поруч. Да? Ми такі спокійні, коли нас ніхто сьогодні не кашляв. Ось, а насправді так можуть передаватися інфекції в тому числі. Ось, тому і не соромтесь робити людям зауваження, в принципі, прикритись,
щоб вони не кашляли так відкрито. Але знову ж таки, тікати, не знаю, бігти геть, боятись панічно людей, які кашляють, ну це теж неправильно і не варто цього робити. Я, до речі, чула, що в метро в кожному вагоні є 3 людини, які відкрито хворіють туберкульозом. Тому, знаєте, це питання, мені здається, нагальне у всіх, коли ти чуєш, що поряд з тобою кашляє. І це може бути і ГРВІ, і туберкульоз, і ти не знаєш, як себе поводитись. Тому, знаєте, а антисептиками чи слід використовувати, наприклад, після поїздки в метро? Так, бажано використовувати, але теж потрібно не зловживати цим, да? Тому що можуть вироблятись, є такі навіть певні психічні розлади, коли людина постійно вона боїться чимось заразитись, да? Постійно там миє руки чи обробляє руки антисептиком. В принципі, треба взяти собі за правило взагалі, да? Коли ви приходите звідкись з громадських місць, чи взагалі з вулиці, обов'язково потрібно помити руки. Чи це на роботі у вас, чи це вдома, чи це особливо, якщо це перед їжею, обов'язково або помити, або обробити руки антисептиком потрібно. І, до речі, от про туберкульоз би ще б хотіла додати. Да? У нас є така стигма, ми боїмося дуже людей, які кашляють, які мають, на наш погляд, вигляд якийсь асоціальний, да? То, що стосується безхатьків, да? Якихось людей, які мають такі певні прояви алкогольного сп'яніння чи якихось залежностей. Ось, але на туберкульоз хворіють не тільки асоціальні люди, насправді, так, і в Україні на жаль, дуже багато людей хворіють на туберкульоз. Ховатись, боятись, тікати – ні, не варто. Але якщо у вас кашель триває більше 3-4 тижнів, так, обов'язково потрібно звернутися до лікаря спочатку, а далі вже вирішувати про подальшу тактику. Можливо, потрібно зробити рентген, можливо, ні. Скажіть, а яка тривалість кашлю є нормальною після того, як ти вилікувався? Тому що, знаєте, наче кашляв, тебе вилікували, більше ніяких проявів немає вже захворювання, крім кашлю, а кашель триває тиждень, 2 тижні, 3 тижні, і ти вже думаєш, чи тебе вилікували взагалі, чи ти вже знову захворів, і не зрозуміло, як з цим. Зазвичай після звичайної вірусної інфекції, що найчастіша причина кашлю є, кашель може зберігатись до 2-3 тижнів. Так? Але важливо звертати увагу і на інші симптоми, знову ж таки, тому що кашель – це симптом. Якщо була, наприклад, на початку захворювання, там висока температура чи якесь інше нездужання, почався кашель, і потім цей кашель зберігається протягом 2-3 тижнів, в цьому немає нічого страшного. Але потрібно звернути увагу на те, що при цьому нормальне самопочуття, при цьому знову не піднімається температура, особливо до високих цифр. При цьому немає такого загального нездужання і якоїсь задишки. Якщо цей кашель, ви бачите, що він зберігається, але він явно зменшується, і немає якихось супутніх цих моментів, які мають вас насторожити, то нічого страшного, не треба там відправляти цю людину додому, дитину на роботу до батьків. І це просто дуже часті суперечки між батьками в дитячих садочках, так, що ось дитина чиясь кашляє, давайте ми швиденько її там ізолюємо, наприклад. Не завжди це потрібно робити. Тобто такий кашель, він вже не є заразним? Зазвичай так. Залишкові явища від вірусної інфекції людина вже не заразна. Але вірусна інфекція, вона в принципі підступна тим, що людина може бути заразною щодо того, як вона почне кашляти, чи там якісь інші прояви. Просто, знаєте, в садочку буває, наче вже не заразний, відпустив дитину до садочку, а через день починають хворіти інші. І ти не розумієш, це від когось іншого передалась інфекція, чи, можливо, від твоєї дитини. В садочку це взагалі такий дуже частий, замкнений, навіть можна сказати, цикл. Чому? Тому що діти, особливо коли вони починають тільки ходити до дитячого колективу, їх імунна система знайомиться з новими якимись речами для себе. Вона таким чином тренується. Здорова дитина може хворіти до 10 разів на рік. Так, до 10, навіть 12 разів на рік. Тобто, порахуємо, це приблизно, кожен місяць фактично дитина може хворіти. Здається, як же ж так, да? Але якщо ці хвороби не закінчуються бронхітами, чи не закінчуються пневмонією, так, чи немає якихось інших ускладнень, то все нормально, ми не можемо говорити про якісь проблеми з імунітетом, тому що в нас всі хочуть швиденько тоді дитині піднімати імунітет, щось з цим робити, якось її там чимось пічкати. Ось, насправді, підняти імунітет, як так, ми, в принципі, немає таких пігулок, які піднімають імунітет. Я вас почула. Дякую, пані Анастасія. Нагадую нашим глядачам, що це програма «Будьте здорові» і ми у прямому ефірі. Зустрінемося одразу після коротенької реклами. Не перемикайте. Вітаю
Вітаю! Це програма «Будьте здорові» і ми працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про кашель з нашою гостею Анастасією Биковою-Шелевицькою, лікарем-педіатром. Всім глядачам пропоную долучатися до нашого ефіру. Якщо у вас є питання, що стосуються нашої теми, телефонуйте нам у студію за номером 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. До речі, під час реклами до нас телефонувала глядачка, каже, що в неї хронічний бронхіт. В неї в легенях збирається слиз та іноді болять груди. Скажіть, що порадите їй? Таке дуже таке питання, знаєте, не конкретне. Чому? Тому що, звичайно, багато станів, вони можуть такими моментами супроводжуватись. Якщо це хронічний бронхіт, то це, скоріш за все, процес саме в бронхах, не в легенях, тому що варто розуміти все одно таку різницю, тонку грань, скажімо так. Що я можу порадити? Єдине, що я можу порадити, це звернутися до лікаря. Чому? Тому що лікування, воно дуже залежить від того, як хвороба проявляється, яка це саме хвороба, що зараз турбує. Ось тому обов'язково, якщо особливо є вже хронічний бронхіт, обов'язково потрібно цей стан контролювати, мати лікаря, з яким ви на зв'язку, мати лікаря, до якого ви звертаєтесь зазвичай, з яким у вас, можливо, укладена декларація, це теж дуже зараз важливо і потрібно. І з ним конкретно вирішувати тактику дій. Дати якісь поради ні я, ні інший лікар в онлайні він в вашому випадку не може. Тому зберігайте спокій і звертайтесь до лікаря. Краще не займатися. Пані Анастасія, чула про таку хворобу, як кашлюк. Поясніть, будь ласка, іншими словами, це коклюш чи що це таке та яке відношення воно має до кашлю? Так, це коклюш, російська його назва. Це хвороба, яка викликається бактерією, і яка викликає дуже важкі напади кашлю. Що це означає? Це означає, що людина прям кашляє так сильно, вона абсолютно не контролює свої напади кашлю. Її кашель, він, скажімо так, формується, відбувається через центральну нервову систему. Дуже важко, в тому числі через центральну нервову систему. І дуже важко, взагалі, в принципі, навіть неможливо подіяти на цю хворобу. Її можна лікувати, але ефективне лікування, антибіотики, воно тільки тоді, коли людина їх отримала до того, як має яскраві симптоми. Це майже насправді нереально. Тільки якщо це, наприклад, ви проконтактували з хворим на кашлюк і тут же ж прийшли до лікаря, ви це обговорили і ви почали приймати антибіотики, тоді так. Хвороба найбільш небезпечна для діток, звичайно. Для дорослих людей вона не є такою небезпечною, але це досить виснажливо. Чому? Ви постійно кашляєте. А чому для дітей вона найбільш виснажлива? Чому для дітей? Тому що вона може призводити навіть до зупинки дихання може призводити. Дуже часто вона викликає пневмонію як ускладнення. Навіть запалення мозку може викликати. Наприклад, в 3 з 4 дітей виникають ці зупинки дихання, так звані апної. Можливо, якщо ви десь колись гуляли поруч з інфекційними стаціонарами дитячими, десь звертали увагу, можливо, десь бачили, то там батьки дуже часто гуляють поруч з маленькими дітками в колясках. Чому? Тому що саме потік повітря свіжого, він трошечки допомагає покращити стан, зменшити оці напади кашлю. Взагалі характерні такі стереотипні довгі напади. Тобто дитина кашляє, вона не може, вона не встигає перехватити дух, вона не встигає зупинити взагалі, і може відбуватися через це зупинка дихання. Вночі дитина так само кашляє. Тому насправді хвороба досить страшна, і смертельна для дітей першого року життя особливо. Один з 100 хворих на кашлюк, він помирає, на жаль. Але, хоч і відсутнє лікування, кашлюку, але є єдиний можливий спосіб профілактики – це вакцинація. І саме вакцинація від кашлюку, вона захищає діток маленьких від таких серйозних ускладнень. Але, в нас починаємо вакцинувати дітей з 2-місячного віку. Тобто від народження і до 2 місяців фактично дитина є в небезпеці. І якщо коло дитини хворіє десь дорослий, який хворіє на кашлюк, і для нього це наче не дуже важко. Так буває, що дорослі хворіють, вони можуть не помічати. Якщо він проконтактує з цією дитинкою, а заразність 90% становить, то, скоріш за все, дитина захворіє, і буде дуже важко її переносити. Тому важливо робити такий кокон навколо дитинки. Це щоб всі дорослі, які з нею контактують, мама, тато, бабусі, няні, хто завгодно, вони були щеплені від кашлюку в тому числі. І ще важливо, щоб жінка вагітна,
вагітна, так, в 3-му триместрі отримала щеплення від кашлюка. Тобто таким чином вона захистить і дитину на певний час до 2 місяців. Скажіть, а що ви порадите, щоб полегшити свій кашель? Знаєте, помічаю навіть по собі, коли хворію, ввечері зігріваєшся вдома і починаєш кашляти сильніше. А коли на вулиці стає легше, то що, можливо, потрібно робити? Універсальне лікування будь-якого кашлю, фактично будь-якого, так, це прохолодне повітря вдома. Прохолодне – це 17-22 градуси. Ми коли хворіємо, нам треба закутатись, одягнутись, накритись ковдрою теплою, а можливо, ще ввімкнути обігрівач. Якщо це хворіють діти, це взагалі дуже часто буває таке гіперопіка, так, всі хочуть їх зігріти. Насправді, людині, яка хворіє, да й в принципі, так, і здорові для того, щоб не поширювались інфекції в тому числі. От такий безпечний мікроклімат – це 17-22 градуси. Так, це повинна бути достатня вологість повітря в приміщенні, в кімнаті, де живе людина, спить, або часто перебуває, якщо це робота, наприклад. Це десь 50-60% вологість повинна бути повітря. Тобто оці дві речі, вони дуже важливі в лікуванні кашлю, будь-якого. Що ще важливо? Важлива достатня кількість рідини. Так, потрібно пити. Це може бути чиста вода. А саме теплої рідини, тому що, знаєте, кажуть лікарі, більше гарячої, там, чай, якийсь трав'яний чи звичайний, чи це може бути просто вода будь-якої температури? Це залежить від того, по-перше, як ви себе загалом почуваєте, да? Але, в принципі, це може бути вода, і чиста вода, вона навіть в більшості випадків може бути ефективнішою. Чому там не трави, наприклад? Да? Тому що ми звикли, що трави – це щось таке хороше, да? І таке зовсім безпечне. Насправді ні. Трави дуже часто можуть викликати алергічну реакцію, так, в тому числі. Тому з травами треба бути обережним. А чай там, чи якісь інші напої, які ви компот, в принципі, можна все використовувати, да, в межах розумного. Це повинно вам приносити задоволення. А от для діток краще підігрівати все ж таки? В принципі, так за останніми рекомендаціями, так ми говоримо взагалі, що дитину не потрібно тримати в якихось тепличних умовах, то, що ми вже говорили про повітря. Так само і щодо напоїв. Для того, щоб тренувати місцеву імунну систему, от в нас в роті є такі там мигдалики, наприклад, чи інші захисні механізми, так, і нам потрібно їх тренувати, скажімо так. Загартовувати. Так, загартовувати. Ось, тому не потрібно постійно підігрівати воду, так, не потрібно там переживати, що дитина випила десь холодної води. Але, наприклад, коли болить горло, так, то навпаки іноді покращує стан саме прохолодна вода, там морозиво навіть, наприклад, може покращувати стан, так, хоч ми до цього не звикли. А от гарячі напої, вони навпаки можуть сильно подразнювати горло. Якщо це, наприклад, чай з лимоном, який в нас теж такий панацея від всіх захворювань, він теж може досить сильно подразнювати слизову, яка і так є запаленою. Тому з цим треба бути обережним, але рідина – це дуже важливий шлях до одужання. До речі, перед ефіром ми анонсували нашу Фейсбук-сторіночку. Ось так вона виглядає. Зараз ми побачимо на екрані. Ви можете писати нам свої питання, і ми будемо на них відповідати. Так от, пише нам пані Марія. Моєму синові 10 років, йому поставили діагноз ГРВІ і прописали сироп на основі кореню солодки. І він йому не допомагав. А от в аптеці порадили ліки з плющем, і від них йому стало краще. Скажіть, чи сильно вони відрізняються, і які все ж таки ліки краще? Те, що стосується дитячого кашлю, це взагалі окрема тема, окрема історія. Чому? Тому що для дітей взагалі найкраще і найчастіше, особливо якщо це кашель, який стосується верхніх дихальних шляхів. Так? Якщо це не бронхіт, так? Якщо це не пневмонія, то нам достатньо лікування режимного, тобто прохолодне повітря, прогулянки на свіжому повітрі, так? Достатня кількість рідини. Сиропи дуже часто не потрібні. Особливо тут дитині вже 10 років, так? Тут в деяких випадках можуть бути потрібні сиропи, так, які там розріджують мокротиння, так, але це такі досить рідкісні випадки, там при пневмонії іноді їх рекомендують лікарі. Але просто так на кожен кашель не потрібно використовувати взагалі сиропів. Те, що ви говорите, що один сироп, глядачка, слухачка, так говорить, що один сироп допоміг, інший сироп не допоміг. Мені важко аналізувати ситуацію, так, тому що я не знаю нічого про цю дитину, так, я її не оглядала. Ось, але досить часто буває так, що просто співпадіння в часі.
часі, так, тому що ми одужуємо, так, якась активна така фаза, да, яка триває перші кілька днів, вона проходить і вже тоді кашель іде на спад. Да? Але досить часто ми можемо навпаки навіть пролонгувати кашель таким гіперлікуванням. Тобто сиропи можуть подовжити кашель? Можуть подовжувати, так. А в яких випадках? Якщо це сироп, фактично в дітей досить часто сиропи можуть продовжувати кашель, навіть при звичайному ГРВІ, коли він призначений тоді, коли він не потрібен. Ось. Просто, знаєте, у мами хворіє дитина, і перше, ти не хочеш пігулки їй давати, ти біжиш за сиропом, наче він натуральний і не зашкодить їй, то виходить це не так. Ті сиропи, які натуральні, да, ми вже говорили про препарати там на основі трав, вони не завжди такі безпечні, як здаються, да, тому що вони можуть і викликати алергію в тому числі. Да. І часто вони просто не потрібні, да, тому що людина, вона сама здатна позбавитись від цього кашлю, скажімо так, це захисний механізм. В чому ще небезпека сиропів для дітей, особливо молодшого віку? Якщо це сиропи, які допомагають типу відкашляти, да, вони навпаки можуть збільшувати кількість мокротиння, да, а дитинка вона ще не може гарно відкашлювати, в неї ще немає такого сильного цього кашльового рефлексу, вона не може викашляти. І тоді вони шкодять. Так. До речі, у нас є коротеньке відео з цікавими фактами, пропоную його переглянути. Всесвітньо відомий композитор Рахманінов дуже не любив, коли в залі бухикали. Виявляється, кашель керував його настроєм на концертах. Граючи свої нові варіації на тему Корелі, Рахманінов стежив за тим, скільки в залі кахикали. Якщо кашель посилювався, він наступну варіацію пропускав. Кашлю не було, грав по порядку. Отож, всесильний кашель може керувати навіть великими людьми та їх настроєм. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до народної медицини? Знаєте, коли людина кашляє, їй пропонують пити молоко з медом, молоко з маслом. Це допомагає взагалі? А якщо вам подобається пити молоко з медом, чи вашим дітям, чи молоко з маслом, в цьому немає нічого абсолютно поганого. Да? Чи полегшить це миттєво стан? Ні. Це може трошечки покращити самопочуття, да, через те, що ми отримуємо якусь рідину, так, тепла рідина, вона іноді заспокоює. Тобто, дійсно, якийсь незначний ефект ми можемо отримати. Так? Але варто розуміти, що це не панацея. Якщо, наприклад, дитина особливо, вона відмовляється пити це, да? Не треба її змушувати, дайте їй просто води, це нормально, цього буде достатньо. Так? Якщо подобається смак молока там з медом, абсолютно можна, чому ні? Якщо немає якихось алергічних проявів, тим паче на молоко з медом, то можна. Ще хотіла запитати про аромамасла та аромалампи. Знаєте, часто, коли дитина хворіє, починають вологе прибирання і потім вмикають аромалампу, запалюють. Це допомагає? Вологе прибирання допомагає однозначно, а аромалампи і аромамасла вони не допомагають. Так, вони можуть просто створити якусь приємну ілюзію вдома, але в тому випадку, якщо немає алергічної реакції в дитини і в інших членів родини, тому з цим теж треба бути обережним. Тобто іноді вони можуть тільки зашкодити, так? Так. Особливо, якщо кашель і дійсно алергічний, да, ми поки не в курсі справи, що це алергія, так, а дитина чомусь кашляє, і ми хочемо якось допомогти, і так от воно як сніжний ком. Тільки погіршуємо стан. Як берегтися від кашлю? Загальні рекомендації, які саме? Як вберегтися від кашлю? Складне питання, чесно кажучи. Да? Це здоровий спосіб життя, да? Це однозначно здоровий спосіб життя для дорослих, і він формується з дитячого віку, тому що у дорослих все ж таки дуже часті причини – це паління, так, інші шкідливі звички, так? Тому за цим треба дуже важливо слідкувати. Да? Не наражаємо дітей своїх на свої шкідливі звички. І варто розуміти, що якщо ви палите, то ваша дитина, скоріш за все, теж буде палити. Да? Вона вже палить пасивно, а коли вона стане дорослішою, скоріш за все, вона також буде палити. Ось, це важливо. Друге, важливо дійсно притримуватись цих загальних правил здорового способу життя. Це позитивний мікроклімат, так, температура, вологість, що ми проговорили, це заняття спортом, це збалансоване харчування, ось це щеплення обов'язково, так, тому що тільки щепленням ми можемо захиститись від багатьох серйозних захворювань. Ось, але конкретно так сказати, що ви будете робити щось і не будете кашляти після цього, такої немає речі. Скажіть, а можливо потрібно додати якісь вітаміни?
Вітаміни – це дуже добре. Найкраще вітаміни отримувати з природних шляхів. Що це означає? Свіжі Фрукти, овочі, там достатньо вітамінів. Так? Хіба в деяких випадках, якщо вам здається, що ви не вживаєте якихось продуктів, чи ваша дитина відмовляється, що вживати, проговоріть це просто з лікарем, так? І визначте, можливо, якийсь саме вітамін конкретний потрібен вашій дитині. Але просто бігти і купувати мультивітамінний комплекс, в цьому немає потреби. Купіть краще якихось фруктів, овочів, червоної риби, там, де багато омегі. Дякую вам, пані Анастасія, за те, що були з нами. Нагадую, що сьогодні ми говорили про кашель з нашою гостею Анастасією Биковою-Шелевицькою, лікарем-педіатром. Це програма «Будьте здорові» і я її ведуча Вікторія Клименко. Зустрінемося завтра в прямому ефірі Чорноморської ТРК о цій же порі. Пам'ятайте, ми піклуємося про ваше здоров'я.